Управління Служби безпеки України в Чернівецькій області відмовились коментувати обшуки в буковинського політолога Михайла Шмаргуна. Тим часом спільнота журналістів та політологів краю називають дії силовиків залякуванням, а справу – сфальшованою. Подробиці – далі. Чернівецького політолога Михайла Шмаргуна провели обшуки і вилучили всі засоби зв'язку після появи проросійських закликів у соціальній мережі ВКонтакті. В листопаді невідома особа від імені політолога оприлюднила коментарі із закликами окупувати Київ і Буковину. Це стало підставою обшуків у Михайла Шмаргуна, учасника Євромайдану, відомого своєю патріотичною позицією. У Службі безпеки свої дії коментувати відмовились. Я вам не дам ніякого коментаря і поясню чому. Будь-яка офіційна і будь-яка інформація, яку можна оприлюднювати, дає дозвіл або слідчий, або процесуальний керівник. Це записано у Кримінальному процесуальному кодексі. Журналісти, політологи та громадські діячі вважають дії силовиків спробою тиску на експерта, відомого гострою критикою влади та антикорупційними розслідуваннями. Народний депутат від Буковини Георгій Мазурашу переконаний, здійснення обшуків у відомих діячів на підставі підроблених свідчень є перевищенням повноважень правоохоронцями. Мені здається, що сам факт, що з його сторінки у забороненій в нашій країні соціальній мережі щось там десь пишуть, я не знаю, бо я не заходжу на ці мережі, не означає, що точно він це робив. Журналістка Світлана Ісаченко вважає дії силовиків помстою за те, що Михайло Шмаргун гучно викриває зловживання і корупцію в місцевій владі. Історія Шмаргуном отримала значний суспільний резонанс. Чому так сталося? Тому що вона засвідчила дуже тривожну для нашого суспільства тенденцію, коли силові структури стають інструментами розправи над неугодними, зокрема над неугодними медійниками, які критикують владу. Михайло Шмаргун – один із засновників руху «Чесно» на Буковині. Він був активним учасником Євромайдану, відомий публікацією розслідувань і викривальних матеріалів проти партії регіонів. Михайло Шмаргун є ініціатором відкликання депутатів ОПЗЖ в місцевих радах, де проросійська партія досі співпрацює з місцевою владою. Останнім часом політолог публікував викривальні тексти проти буковинських посадовців та гостро критикував дії чернівецького міського голови. Виглядає так, що він отримав удар у відповідь саме від них. Причому цього разу не від тих БТФРМ, які розплатила саме нинішня влада міста, а, що найприкріше, від Служби безпеки України. Не може державницький апарат повертатися в ситуацію репресій і переслідування тих, хто критикує владу. Причому критикує аргументовано і правдиво. Народний депутат Георгій Мазурашу розповідає, такі методи використовують не вперше, і публічні особи, як і прості громадяни, не можуть убезпечитись від подібних провокацій. Я знаю на по собі, на своєму прикладі, що, на жаль, не так просто, напевно, і нашим правоохоронцям розбиратися, хто з якої там сторінки чи профілю пише, тому що десь приблизно 3 роки тому хтось там якісь рідіски створили сторінку в Фейсбуці, з якої від мого імені займаються провокаціями. І я, навіть будучи народним депутатом, нічого з цим не можу вдіяти. Ніхто не зміг допомогти, всі розводять руками, кажуть, ми нічого не можемо зробити. Михайло Шмаргун наголошує на тому, що завжди мав і має проукраїнську позицію і не дозволить провокаторам і перевертням у погонах очорнювати своє ім'я. Моя позиція зрозуміла. Путін – Рашка – Донецьк, Крим – Україна, Каховка – Україна. Я буду тут, я нікуди не уїжджаю, я буду стояти за свої слова. Я впевнений, що це є замовлення місцевих кланів, проти їх корупції. Я здійснюю свою діяльність, в тому числі пишучи публічно всі свої тексти. Тим часом на підтримку Михайла Шмаргуна виступили чернівецькі журналісти, політологи, громадські діячі і вояки Збройних сил України. Владу звинувачують у спробі залякати неугодних і намірі встановити в області цензуру. Михайлові Шмаргуну за критику посадовців загрожує ув'язнення на 5 років. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.